Ну що, коротше, сьогодні цей новий сезон. Будемо дивитися, до якого словили. А там буде видно. Там, коротше, пізда. Якщо словили, в мене був ас перший, то я не знав. Я будемо дивитися. Зараз побачимо, яка цей обнова вийшла. Я тільки вчора скачав обнову. Так що все. Ё-моё. Ой-ой-ой. Ребята. Продолжим. Аккумулятор. Ой, а просто есть. Опа. Нема. Ну, ребята, сами бачите. Платина будет. Все, платина будет. Аккумулятор. Руки. Да. Все, всі як взяти просто на перший.